Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні я вирішив зняти та змонтувати декілька відео з певних базових військових навичок, так скажемо. Це ті речі, які має знати кожен військовослужбовець, незалежно від своєї військової спеціальності. Ці речі зазвичай вивчають на курсі молодого бійця. Але, як виявилося, що навіть не всі військові чомусь це знають і вміють. Чому? Це окреме питання, я розумію чому. Тому що бойова підготовка полягає, як відомо, в заповненні журналів бойової підготовки та написанні план-конспектів. Таке, вибачте, наболіло. Добре. Отже, ці відео в першу чергу орієнтовані на цивільних, тому що будь-які знання зайвими не бувають. На тих цивільних, котрі знають або відчувають, що будуть мобілізовані до армії. І на тих військових, які з якихось певних причин не отримали цих знань. Такі, на жаль, у нас теж є. Що з цим поробиш? Війна. Отже, поговоримо сьогодні про польову фортифікацію. Польова фортифікація – це взагалі така цікава, класна штука. По-перше, вона дуже консервативна. В якому сенсі? А в тому сенсі, що починаючи мабуть, з Першої світової війни, нічого принципово не змінилося. Додалися деякі елементи, додалися деякі матеріали та способи маскування, але в цілому все залишилося так, як воно є. Добре. Отже, що таке польова фортифікація? Це фортифікація, яку військові використовують та обладнують самостійно. Тобто вони не чекають якихось спеціальних будівельних підрозділів, які приїжджають, заливають все бетоном, будують замість них. Тобто це ті фортифікаційні споруди, які обладнуються силами самих військових підрозділів. Добре. Всі ми знаємо, бачили фільми, бачили репортажі, бачили окопи, траншеї, бліндажі, вогневі точки і так далі, спостережні пости, багато чого є. Це все і є, в принципі, елементами польової фортифікації. Що можу сказати військовим? Особливо в новостворених підрозділах ТРО, бригадах та батальйонах резерву. Ви знаєте, якщо у вашому підрозділі, навіть не якщо, а коли ви у вашому підрозділі знайдете сонечка, обов'язково знайдете, він завжди є, повірте мені, який скаже, що «а я копать не буду, потому что ну его нахрен, давайте вот это вот мешки тут положим и все». Також, що вообще должны приезжать специальные машины и вот это вот нам копать, а я не буду, я устал. Таке сонечко завжди знаходиться, повірте, завжди. Скажіть йому буквально наступне, що, шановний, добре, питань нема, ти можеш не копати, це твої особисті статеві проблеми, але під час обстрілу, пам'ятай, ми тебе не пустимо ні в бліндаж, ні в окопи. Ховайся де хочеш. До речі, щодо інженерної техніки, за допомогою якої обладнують позиції. Вона є. Але справа в тому, що в місцях, де треба обладнувати позиції, ця техніка довго не живе. Як тільки противник помічає там екскаватор, інженерну землерийну машину, взагалі будь-яку машину, яка у бійців називається колупатор або ложка. Так ось, коли тільки він її помічає, одразу відкривається сезон полювання на цю машину. І тому ці машини дуже швидко закінчуються. Або від прильоту птура, або від роботи ворожої артилерії. Тому так вже сталося, що копати доведеться вручну. На жаль. Але це все-таки більш надійно в плані живучості.
питаннях виживання. Добре. Умовно, до речі, про мішки. Умовно можна розділити фортифікаційні споруди на наземні та підземні. Наземні ви, до речі, мабуть, всі бачили. Ось вогнева точка на блокпосту, така купа мішків певної форми, з амбразурою для стрільби, ви всі це бачили. Це і є наземне укриття. Воно теж має певний сенс, але коли в режимі 24/7 вас полірує ворожа арта, таке укриття воно проживе годинку може менше. Підземні укриття, до речі, в цьому сенсі набагато надійніше. Я зараз не буду говорити про нюанси обладнання укриттів там, в лісі, в місті, особливо, там дуже багато своїх певних нюансів. Ми поговоримо про такі, знаєте, середньопотолочні умови з прив'язкою до наших реалій. Ми знаємо зараз, де в нас йдуть бої. Донецька область, Запорізька, Херсонська, Миколаївська. Миколаївська майже ні. Тобто це степ. Якщо ви були у Херсонській області, то там взагалі степ йде за небокрай. Місцевість вона там не просто рівнинна, вона там ідеальна, як стіл до самого горизонту. І невеличкі лісосмуги є. Але в цілому це степ, це поле. Тому будемо про це і говорити. Отже, умовна ситуація. Ваше, хай буде мотопіхотне відділення або відділення ТРО, це суть одне і те саме приблизно, отримало завдання вийти ось на цю точку і зайняти там оборону. Ви прибуваєте туди і бачите поле навкруги. Біда. Це дуже погані умови, до речі, але наказ є наказ, будемо окопуватися. Що ми робимо в першу чергу? Ваше відділення – це плюс-мінус 10 бійців. Згадуємо бойовий статут, що відділення у нас займає позицію до 100 метрів по фронту. Тобто, ми розходимося один від одного приблизно на 10 кроків. Тобто, така цепь. Але, до речі, не треба займати ідеально рівну таку лінію. Це не тільки не треба, а це і шкідливо. Потім поясню чому. Добренько. Дивіться, треба розуміти ще одне. Ви розійшлися, але ми будемо окопуватися під час вогневого контакту з противником, тобто нас обстрілюють, або шанси на це дуже невеликі. Якщо шанси на це невеликі, правильно, ми або, якщо нам дуже повезло, викликаємо колупатор, який приїжджає і риє, допомагає нам, або, як мінімум, ми беремо нормальні лопати, великі, і починаємо копати. Якщо у нас постійний вогневий контакт з противником, тоді все, звісно, набагато гірше, але я буду розповідати саме про умови такі, ускладнені, тому що спрощені, вони зрозумілі, мабуть, всім. Тобто, як ми будемо обладнувати наші позиції при вогневому контакті. Отже, повертаємось. Ми розбіглися на 10 метрів приблизно один від одного. Приблизно, повторюю. Не треба там бігати з рулеткою і щось заміряти. Лягли, впали. Або навпаки, взагалі підповзли туди. Далі. Дивимось. Лягаємо на лівий бік. Якщо ви шульга, то на правий. Можна. Дістаємо. Що ми дістаємо? Правильно. Ми дістаємо те, що у народі називається саперна лопатка. Лаперна сапатка. Це неправильно. Вона називається мала піхотна лопата МПЛ-50. Чому 50? Дивимось далі. Папам! Правильно. Її довжина 50 см. До речі, колись дуже-дуже давно, 26 років тому, мене на курсі молодого бійця вчили рити окопи. Так ось габаритні розміри окопу для стрільби лежачі і розміри
габаритні саперної лопатки, до речі, це неправильна назва, я вже казав, чи ні, неважливо. Я пам'ятаю по цей день. 50 на 15 на 18. Для чого мені це знати? Бо коли я буду рити окоп, мені треба хоч приблизно розуміти, я дотримуюся якихось габаритів цього окопу чи ні. До речі, взагалі фортифікація – це не догма в деяких питаннях. І коли ми будемо розглядати питання, наприклад, габаритних розмірів окопу, ви знаєте, не обов'язково робити його ідеально саме таким. Можна робити його трошки більшим. Меншим, не бажано насправді. Отже, до речі, про лопатки. Мала піхотна лопатка. Вона існує майже без особливих змін вже 152 роки. Її колись у 1870 році запатентував якийсь датський офіцер, Ліннеман, здається. І її взяли на озброєння на той час майже всі армії світу в тому чи іншому вигляді. Дивіться, на мій погляд, це чи не ідеальна лопата для таких задач. Вона мала, вона дуже зручна, вона гостра, в принципі, з такої прийнятної по якості сталі. І тобто тут має бути принцип, знаєте, «от добра добра не іщуть». І якщо у вас є така стандартна мала піхотна лопата, це вже просто супер. Інші армії використовують трохи інші лопати. Ось дивимося на малюнок. Такими лопатами користується, наприклад, армія США, армія Бундесвер та деякі інші держави. Тут, ви знаєте, таке справа смаку, звісно. Але я в цьому питанні є консерватором і вважаю, що поки на цей час нічого кращого за ту саму малу піхотну лопату поки що не придумали. Але якщо ви хочете собі ось таку, скажімо так, натівську лопату, питань нема, купляйте, вона теж досить непогана, якщо вона не є лопатою з Аліекспресу, звісно. Що я вам категорично не рекомендую? Не рекомендую купляти лопати з комплекту типу лопата, кірка, мотига та мікроволновка, все в одному зі змінними лезами. То зазвичай це таке униле китайське лайно, яким, ви не те що окоп, не знаю, ви там, окоп для хом'ячка не вироєте, воно зламається у вас. Тобто, ще раз, мала піхотна лопата МПЛ-50 це є, на мій погляд, оптимальний варіант. Далі, користуючись цим або іншим оптимальним варіантом, ми починаємо рити окоп. Дивіться, якщо у вас є шар трави або дерну, його ми не викидаємо, обережно зрізаємо і відкладаємо в бік. Він нам знадобиться для того, щоб потім маскувати наш окоп. Високо голову не піднімаємо, автомат тримаємо поблизу себе на відстані витягнутої руки. Чому? Правильно, тому що противник може перейти в наступ. Ґрунт, який ми виймаємо з землі, відкидаємо перед собою, формуючи бруствер. Тобто такий невеликий земляний вал, який буде нас захищати потім від куль, уламків та іншого. Спочатку формуємо простір, щоб ми могли сховати груди та живіт. Потім переходимо трошки нижче і вириваємо вже простір для ніг. Чому саме так? Думаю, зрозуміло. Так? Що якщо починається обстріл, принаймні в цю ямку ми можемо сховати життєво важливі органи. Далі дивимось на малюнок. Що ми маємо отримати на виході? Дивимось зверху вниз. Ми бачимо бруствер, висота приблизно 30 см. Посередині нього ми бачимо амбразуру для ведення вогню з вказанням сектору, бачите?
Глибина нашого окопу складає 30 см, в районі голови 20. Чому так? Правильно, нам треба вести вогонь. Тобто лікті ми будемо ставити ось на цю не знаю, сходинку, не сходинку, як її назвати, щоб нам було зручно вести вогонь. Довжина окопу, до речі, знов-таки не догма, це 170 см зазвичай. Але якщо ви людина, не знаю, там, баскетбольного зросту, ну, збільшуйте окоп під себе, тут немає ніяких проблем. І ширина окопу 60 см. Знов-таки можна зробити ширше для вашої зручності. Що ми отримали на виході? Ми отримали 10 окопів для стрільби лежачі. Це ваше відділення зараз зайняло оборону. Якщо у вас не відбувся контакт з противником, вас не перекинули нікуди на нову ділянку, ви не вступили в бій, то що ми робимо правильно? Ми продовжуємо заглиблюватися в землю. Чим більше ми заглиблюємося, тим краще. І переходимо до другого етапу. З окопу для стрільби лежачи ми робимо окоп для стрільби з коліна. Це наступний етап. До речі, середній норматив на вириття окопу для стрільби лежачи – це приблизно півгодини. Плюс-мінус. Досвідчені військовослужбовці можуть його вирити за 15 хвилин. Це залежить від багатьох факторів. Від ґрунту, від досвіду, до речі, від лопати також. І ми переходимо всі дружною разом, риємо окоп для стрільби з коліна. Заглиблюємося в землю. Дивимось на малюнок. Ось такий окоп у нас має бути. А в чому взагалі різниця? Різниця в першу чергу в глибині. Окоп для стрільби з коліна, в нього глибина 60 см. Це перше. Друге, у вас буде вищим бруствер. Тому що ви виймаєте певний об'єм ґрунту, його вам треба кудись дівати. Весь ґрунт ви не зможете викласти перед собою, і тому починаємо обкладати з боків наш окоп теж бруствером. Тобто висота вашого брустверу буде складати 40-50 см для окопу для стрільби з колін. Далі, якщо знов-таки не відбувся бій, вогневий контакт, продовжуємо заглиблюватися в землю. І робимо окоп для стрільби стоячи. До речі, норматив на окоп для стрільби з коліна десь приблизно година, на окоп для стрільби стоячи 1,5-2 години. Теж залежить від багатьох факторів. Ми отримуємо окоп для стрільби стоячи глибиною 150 см. Здається, це не дуже багато, але враховуйте, що у вас висота вашого брустверу, тобто того ґрунту, який ви викладете назовні, буде приблизно пів метра. Це дуже багато. І, в принципі, достатньо для того, щоб захистити від уламків, від куль та інших вражаючих факторів. Що ще робиться в окопі для стрільби стоячи? Ще робиться зазвичай ніша для боєприпасів, але це таке, знаєте, справа смаку. Хтось робить, хтось не робить. Далі, і це ще не все, знов-таки. Це взагалі був тільки початок і такий ліричний відступ. Знаєте, молодих офіцерів іноді ловлять на такому простому запитанні. А ну скажи, лейтенант, коли завершується інженерне обладнання позицій? І лейтенант зазвичай починає бекати, мекати. Коли цей... Правильна відповідь, інженерне обладнання позицій не закінчується ніколи. Якщо ви вважаєте, що ви все обладнали, у вас, мабуть, щось не те з фантазією. Отже, ми маємо 10 окопів для стрільби стоячи. По фронту розкиданих на 100 метрів. Супер! Але цього недостатньо. Починаємо їх з'єднувати траншеями. Що важливо? Ні в якому разі траншея не має бути довгою і рівною.
Чому так? Зрозуміло, якщо прилетить якийсь снаряд в цю траншею, то накриє всіх, хто в ньому знаходиться. Тому лінія має бути ламаною, зигзагоподібною, з довжиною прямих ділянок не більше 40 метрів. Глибина траншеї також складає 150 см. Отже, що ми отримуємо на виході? На виході ми отримуємо десяток окопів для стрільби стоячи, які поєднані між собою траншеями. Це вже непогано, це вже відсотків десь 70 вашого захисту, але цього замало. Треба більше. Що саме, я розповім в наступному відео. І взагалі такий, знову, ліричний відступ. Знаєте, як тільки піхота переміщується кудись на нове місце, перше, що вона має робити, це рити окопи. До речі, наш противник про це знає і користується цим правилом, на превеликий жаль. Кожен, хто бачив їхні окопи, наприклад, в Київській області чи будь-де не суттєво, той знає, що окопи вони риють швидко і, на жаль, риють непогано. Але мова йде, до речі, лише про окопи, все решта у них якесь униле лайно. Ну, то вже інше питання. Тож, пам'ятайте, як тільки прийшли на нове місце, одразу окопуємося. Одразу. Для цього у вас має бути що? Правильно, у вас має бути інструмент. Мала піхотна лопатка – це класна штука, але ефективність великої лопати, звісно, вища. Тому діставайте десь лопати, не знаю, просіть у волонтерів, замовляйте в інженерної служби, як завгодно. Але вони мають у вас бути. До речі, не тільки лопати, тому що ґрунт буває різним. У вас взагалі має бути у підрозділі шансовий інструмент, який дехто чомусь називає шансовий. Ну, в принципі, логіка є. З інструментом у вас є шанс, без інструменту його немає. Нормальна назва – шанцевий. Від німецького слова шанце – окоп укриття. До нових зустрічей. Ми обов'язково переможемо. Бережіть себе. Слава Україні!